Понад 40 тисяч снарядів, мін та інших вибухових предметів лише на Київщині знешкодили сапери після деокупації області. Експерти продовжують розмінування території. Та попри відсутність російських військ під Києвом, «Руський мір» і досі може там убити. Як від смертельних подарунків і сьогодні страждають жителі звільнених сіл. І як досі не можуть забути пережитої окупації, розкаже Аліна Матвійчук. Київщина, село Залісся. До столиці хвилин 10 їзди цією дорогою. Вздовж неї жодної вцілілої хати. Російська армія привітати жінок з 8 березня вирішила своєрідно, розстрілявши та окупувавши село, згадує Світлана. Вони таки заїхали 8-9, це дуже страшно було. Вони так гатили, що це просто. Я розказую, а в мене воно гусіна кожа, це заново це все вспоминати, переживати. Російські солдати з перших днів окупації показали свою сутність. Позабирали телефони, людям наказали сидіти у погребах, почали грабувати порожні хати. А ось там, показує Світлана, танком винесли великий металевий паркан сусідам. Жінка каже, ніколи не забуде, як сама віч-навіч зустрілася з окупантами, коли разом із чоловіком і сином від обстрілів ховалися у погребі, до них прийшли російські солдати. І я отак бачу, ну він так заглядає погреб, і автомат настраює цей автомат, дуло автомата погреб і питає, чи хто є. Мене просто заціпило, німіло, я перелякалася, а він каже, чоловік каже, єсть, а вам що, говорить, здесь сказали сидіть? Той каже, да, а раненого русского к себе возьмете? Міша каже, ні. Він, ну, хорошо, і закрив. У мене істерика, мабуть, була минут 40. Я так перелякалася. Та попри те, що ЗСУ вибила звідси окупантів ще наприкінці березня, небезпека все рівно лишається. Адже тікаючи, росіяни мінували усе, що могли. Недавно був случай ось цього теж. Ну, це із місцевих, хтось ходив в ліс і подорувався на міні. А минулого тижня на міні у цьому ж районі підірвався тракторист. Він був поранений, але лишився живим. Тільки завдяки тому, що трактор був величезних розмірів, і колесо, яким він наїхав, воно було далеко від нього. Таку саму протитанкову міну днями сапери знайшли у районі села Богданівка, яке по сусідству з тим, де мешкає Світлана. Там теж півсела розбите, зруйновані школа, магазини, десятки будинків. Бездатні снаряди сапери віддають ЗСУ, однак знайдена міна непридатна, тож її мають знешкодити. А поки йде підготовка, керівник групи розказує про їхні небезпечні знахідки у цьому районі. Це і різнокаліберні міни, і постріли від БМП, і снаряди від танків. А ось частина крилатої ракети типу Х-55. Напрямок був з Каспійського морю і летів на Київ. Вона була знищена нашою системою протиповітряної оборони. А ось це чергові докази звірств Росії в Україні. Частини касетних боєприпасів. Від такої зброї ще 2008-го відмовилося понад 100 країн через її масове ураження мирного населення. Одна ракета накриває площу до 25 тисяч квадратних метрів. Можна сказати, що це підтвердження використання забороненої зброї касетні? Частково так, да, але Російська Федерація вона не підписала цю конвенцію. Прямо зараз буде відбуватися контрольований підрив, тож усіх журналістів, ЗМІ і всіх, хто тут знаходиться, просять перейти до такого окопу, аби нас не зачепило. Десь приблизно ось у тій зоні буде відбуватися підрив. Лише на Київщині від початку розмінування знешкодили понад 40 тисяч вибухонебезпечних предметів. Однак попереду роботи іще більше, запевняє голова Київської ОВА. Територія, про яку ми говоримо, вона дорівнює території, наприклад, Бельгії. Тому ми розуміємо, що це на роки, і нам необхідно буде прикласти дуже багато ще зусиль для того, щоб спокійно виходити на узбіччя, спокійно заходити в ліси і так далі. Аліна Матвійчук, Віктор Зеленков, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.